Microsoft Azure вважається найпрогресивнішою хмарною платформою. 15 листопада Харківський національний університет радіоелектроніки та компанія Microsoft організували тренінг-семінар, на якому розповіли про можливості платформи. Сьогодні до нас завітали спікери компанії Microsoft, спікери з Східної Європи. Вони будуть розповідати, як саме використовувати Azure і технології машинного навчання, і як створити кінцевий продукт, щоб використовувати не тільки для досліджень, а й з майбутньою комерціалізацією. На міжнародному семінарі архітектори з хмарних технологій компанії ділилися знаннями про віртуальні машини, збереження даних, роботу з машинами навчання Azure, службу ботів та інтернет речей. На захід зареєструвалося більше 40 учасників. Серед них – науковці, студенти та представники освітніх закладів інших міст України. У нас є декілька ініціативних студентів з вашого університету, з ХНУРЕ, які зараз будуть присутні на також воркшопі, тому що дуже багато було ініціативи з боку університету щодо присутності студентів. Тому я думаю, що це також буде розповсюджена ця інформація для студентів університету. Також викладачі дуже зацікавлені в використанні цих технологій в своїх дисциплінах. Тому ми сподіваємось, що в майбутньому про Azure у вашому університеті будуть знати набагато більше людей і, звісно, викладатися в процесі навчання. Ректор університету радіоелектроніки підкреслив, що університет активно налагоджує роботу з Microsoft. Подальшому планується розширювати освітню програму вишу, використовуючи новітні технології компанії. Університет відкрит для співпраці з багатьма компаніями, які працюють в Україні, таких 24. І нам дуже приємно, що Microsoft участвует в этом процессе. Я очень надеюсь на плодотворное сотрудничество с Microsoft, потому что ведущая компания, тут говорить нечего. Azure дає можливість не вигадувати рішення з нуля, а ефективно використовувати вже доступні універсальні сервіси. А практичний семінар від Microsoft допоможе дослідникам краще розібратися в роботі платформи.